Ну, спостерігаємо за виборами, насправді, не тільки ми, спостерігають абсолютно усі і ті люди, які у нас зараз в Україні боронять нашу з вами свободу, але так само люблять неймовірно свою Сакартвело. Це Мамука Мамулашвілі, військовий засновник, командир грузинського національного легіону. Будемо говорити про вибори в Грузії. Пане Мамука, доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Слава Грузії. Героям слава, дякую за запрошення. А що, спостерігаєте ви за виборами, ваші враження? В принципі, то, що зараз відбувається в Грузії, це було предполагаємо. І, на мій взгляд, грузинська мечта повинна була фальсифіцирувати вибори. Так що, ну, к сожалению, це естественный процес, тому що у власті знаходяться проруські силы, и такая практика фальсифицировать выборы очень распространена у них. Ну, давайте дождемся окончательных выборов, дождемся и будем иметь надежду, что все-таки пророссийские силы не смогут выиграть выборы в Грузии, но, ну, на мой взгляд, с самого начала все было очевидно. И нужно обязательно дождаться голоса наблюдателей, которые были на выборах, и дождаться того, что они скажут, какие нарушения были на выборчих делянках. Так, ну, принаймні, от сьогодні ми вже чули, і от пан Гончаренко, який зараз перебуває якраз в Грузії, як спостерігач, він розповідав, що, наприклад, дуже відрізняється ситуація в столиці і, відповідно, в невеликих містечках, що там якраз більше йде тиск, можливо, ви більше знаєте, як це відбувається в Грузії, тобто там дуже таке потужне лобі. Я пам'ятаю, у нас було так, що якраз, ну, фактично там бувало там від заводів, від підприємств, от контролювали, хто йде за кого голосувати. Були такі моменти в історії України, я сподіваюся, що більше їх ніколи не буде, як в Грузії. Ну, в принципе, такая практика есть в Грузии. Есть админресурс, который полностью отдает свои голоса правительству. И довольно сложно контролировать это в регионах. Если это контролируется более в больших городах, в столице Грузии, то в регионах это очень трудно, потому что почему-то концентрация всех наблюдателей делается как раз на большие города. И, к сожалению, маленькие районные центры остаются без внимания, и этим пользуются, конечно же, люди, которые хотят фальсифицировать выборы. У нас з України, якщо спостерігати, то виникає враження, що абсолютно там більшість грузин, вона якраз за проєвропейський шлях. Але, можливо, ми помиляємося, це наша бульбашка, це ті люди, за якими ми там більше слідкуємо, і це опозиційні сили. У вас же є контакти якраз в Грузії, за вашими якраз підрахунками, який відсоток? Я думаю, 90% грузин антиросійські. Скажем прямо и назовем это своими именами, потому что сейчас делается выбор между рабством грузинского общества и между свободной Грузией. Я бы не сказал, что в Грузии вот так хотя бы очевидно могут быть те люди, которые хотят быть рабами России. Ну, я еще раз повторюсь, есть административный ресурс, к сожалению, при каждых выборах этот ресурс четко показывает свое направление. Но не в этом дело. Все суспильство, оно антироссийское. Оно не может голосовать за принятие пророссийских законов, за принятие Грузию частью, скажем так, российского, русского менталитета, русского мира. Так что пропорции огромные. И, к сожалению, выборы, на мой взгляд, не проводятся объективно. Но дождемся, я еще раз говорю, дождемся голоса наблюдателей и всех, кто был привязан к данным выборам.
Мамука, дивіться, у нас в Україні, от я напередодні зі здивуванням дізналася з інтерв'ю Хаті Деканаїдзе, що в Україні якраз не можна було прийти проголосувати грузинам за вибори у себе в Грузії, тобто у нас не було створено дільниці, і це все з посиланням якраз на військовий стан. От ваше враження в цьому плані? Ну, я в принципе, был уверен, что они не откроют делянки в Украине, потому что абсолютное большинство голосов было бы против грузинской мечты. Так что, естественно, они прикрылись тем, что в Украине идет война, и это небезопасно, и они просто не дали нам проголосовать. Огромное количество людей, диаспоры да, грузинской, не считают даже только солдат, которые здесь находятся и защищают Украину, им просто не далась возможность пойти проголосовать. Их голоса были украдены, скажем прямо. Ну, знаємо, що така ситуація загалом по світу, і так само вони в Ізраїлі не хотіли відкривати, в Америці вони не в усіх штатах відкрили, а так людям потрібно було добиратися. І ще одне питання – це щодо протестів, які сьогодні швидше за все можуть розпочатися в Грузії. На вашу думку, чи будуть вони велелюдні і чи можуть принести якийсь результат? Перед виборами був огромніший мітинг, ну, 200-250 тисяч чоловік в Грузії, коли виходять на мітинг, це говорить о массовости, о том, что они хотели зафиксировать перед выборами свое политическое направление, куда стремится Грузия. И я думаю, если выборы будут сфальсифицированы и будут факты этого, огромное количество независимых грузин выйдут на улицы и будут протестовать, конечно. Зрозуміло. Дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні. Мамука Мамулашвілі, військовий засновник і командир Грузинського національного легіону, говорили про ситуацію у Грузії, про вибори в Грузії і очікування.